Твою милість прибігаємо, Богородице Діво. Молитвами нашими, в скорботах наших не погорди, а від бід захисти нас, Діво преславна і благословенна. О володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, Сином Своїм примири нас, Синові Своєму доручи нас, Синові Своєму віддай нас. Амінь. І сідаймо. Улюблені мої, назва цього дня реколекцій то переймати силу Євангелії. Подивіться у своєму житті, як Ісус приносить нам свою перемогу. Це постійне переживає сили Христа і Воскресіння Господа Ісуса. Кожного дня, кожної миті нашого дня, кожної миті нашої ночі. Надзвичайно важливо, щоб ми вміли відчувати і бачити духовними очами те, що Ісус робить у нас, через нас і навколо нас. Я зустрічаю часто людей, які настільки глибоко запрошені до близькості з Господом, що їм варто лише глянути на когось, сказати 3-4 слова, пройдуть навіть просто, і люди, які дивляться на них, відчувають випромінювання Бога. Думаю собі, наприклад, моя подруга, яка тільки пішла на Вервицю навколо церкви, а інша дівчина, яка оглядала то, вона просто побачила дівчину з Вервицею, яка пішла до церкви. Дивлячись на неї, вона відчула таке бажання жити в чистоті, таке прагнення до Бога. Сказала мені про це лише через місяць. Досить було, щоб хтось ходив у єдності з Богом, щоб хтось ходив закоханий у непорочному серці Марії, дивлячись на Ісуса, з найбільшим бажанням і любов'ю, єднаючись із Ним у своєму серці, щоб хтось, дивлячись збоку, що бажав того, що переживає ця людина, Божої присутності, Божої сили, Божої ніжності. Це дуже важливо. Я сказав вчора, що ми вступаємо в надзвичайно складний час. І тільки ті, хто буде мати здатність повністю приєднатися до Ісуса, зможуть увійти в найважчі моменти в мир серця, який не є від цього світу, який є плодом Святого Духа. Вони не будуть панікувати, не впадуть у депресію, не будуть паралізовані страхом, не закінчать життя самогубством. Слухайте, від початку року я спілкувався з психіатрами, моїми друзями, психологами, навіть працюючи в психіатричних закладах. Ви знаєте, що відбувається в психіатричних закладах з лютого березня? Скільки людей потрапляє туди, абсолютно не впоравшись зі страхом, паралізуючим страхом перед тим, що відбувається, що буде. А скільки людей покінчили життя самовбивством? Ми вже в рази перевищили кількість самовбивств у ці місяці. Порівняно з іншими роками люди не справляються. Ось настане потужна фінансова криза, глобальна, якої ще ніколи не було. Економісти всього світу закликають нас готуватися до цього. Але як підготуватися до того, що будь-якої миті можеш опинитися на вулиці зі всією сім'єю? Чи можна морально підготуватися до цього? Люди живуть у страху перед епідемією вірусу, живуть у страху, що нас чекає. Я отримую зранку до вечора багато дзвінків, повідомлень з проханням про допомогу. Отче, що відбувається? Прошу, допоможіть мені. Я не можу впоратися з моїми нервами, не можу впоратися з моїм страхом. Ми живемо в переляку і страху. Боже, що з нами буде далі? Перше, що я кажу, це вимкнути телевізор. Дорогі мої, Апокаліпсис у кількох місяцях показує, що ті, хто буде мати знак, печатку, звіра на чолі і на руці. Це також символ способу мислення, погляду, досвіду реальності, наш розум.
На руці символ того, що ми робимо, на основі того, що сприймаємо своїм розумом. У Апокаліпсисі цей образ показаний як образ звіра, який говорить в образі. Святий Іван пише це 2000 років тому на острові Патмос. Я припускаю, що, можливо, у нього було видіння мас-медіального світу, телевізійного екрана, і він побачив, як звір рухається на зображенні та говорить через зображення. І ті, хто мали печатку звіра, тобто їхній розум начебто був розроблений, запрограмований, дивився, що говорить звір, і слухати, що говорить звір, і робити те, що каже звір. Вони були як загіпнотизовані. Я не сумніваюся, дорогі, що якщо хтось сьогодні проводить більше часу перед телевізором, дивлячись 3 стрічки, які інформують 24 години на добу, про те, що страх, переляк у всьому світі – це простий спосіб, щоб бути деструктивно зруйнованим у своїй психіці страхом. І за то відповідатимуть люди, які це роблять, які перебувають на службі у звіра. Вони не зустрічаються щодня і не записані телефонними дзвінками, благаннями про допомогу людей, яким це роблять. Вони дадуть відповідь перед Богом. Але наше завдання зараз полягає в тому, щоб зараз, коли надходить такий час, що той звір буде нас програмувати через ЗМІ, ми повинні сховатися в особливий спосіб, не тільки самі, а з нашими шлюбами, з нашими родинами, з усім нашим домом. Що то значить сховатися? То значить, що перед усім наші домівки мають стати домами з Назарету. Домами Назарету будуть це пояснювати пізніше, з чого він буде складатися. Але те, що я хочу вам сказати вже на початку, якщо хтось більше часу проводить перед телевізором, ніж перед святим причастям, якщо хтось більше прислуховується до того, що відбувається в інтернеті, що говорять по радіо, по телебаченню, а не роздумує над Словом Божим сьогодні, не слухає Бога, а слухає людей, то увійде у дух цього світу, який є руйнівним духом, що знищить ваше тіло, твій розум і твій дух. Тому я прошу тебе прийняти рішення тут і зараз, щоб я приділяв більше часу поклонінню обличчю Ісуса, що я більше часу приділятиму слуханню Його Слова, а не тому, що мені говорять по телевізору чи в інтернеті. Особливо чоловіків я прошу про це, тому що ви, дорогі батьки, берете на себе відповідальність за весь дім, за свій шлюб, за своїх дітей. Вам не принесе користі знання різного роду інформації з усього світу, яку ви щодня читатимете та переглядатимете в інтернеті. Але дасть вам дивовижну силу прийти під Божий захист, у Божу присутність, у Божу силу, у Боже помазання, у те, щоб почути Святого Духа, коли ви будете проводити час, слухаючи Боже Слово. Тому що Бог буде давати нам з хвилини на хвилину світло. Що ти маєш робити? Куди ти маєш вести свою родину? Куди ти маєш вести свій дім? Бог діє так, що дає світло на один крок. Завжди на один крок. Він не дає тобі трирічного плану, того, що робити по пунктах. Він хоче вести тебе тут і зараз. І Він буде давати вам світло на один крок. Ви робите крок, вірите, і ви отримуєте інше світло. Куди зробите другий крок? Тоді Бог дає світло для другого кроку, дає для третього, четвертого, п'ятого, і ти йдеш тут і зараз, слухаючи Його натхнення, віруючи і довіру, що Він веде тебе, і волосина не впаде з твоєї голови. Це вимагає зовсім іншого життя в Бозі, ніж у лапках пацьорик рано і ввечері. Це вимагає зовсім інших стосунків, ніж ті, які ми мали до того часу. Я хочу настійно заохотити вас до цього, тому що тільки ті, хто справді дотримується цього усім своїм серцем, усією силою своєю, силою волі, душею, усією своєю могутністю, будуть керовані таким надприродним чином.
І коли люди навколо нас будуть нищівно паралізовані через боязнь, вони будуть у паніці, будуть у страху, коли люди навколо нас будуть вбиватись, не будуть справлятися з реальністю, яка настане, ми маємо світити, ми маємо бути світлом для світу. То так, як каже Боже Слово, що люди будуть триматися того, хто є Божою людиною, тому що він знає Бога. І будуть приходити до нас і стукатимуть, будуть благати: «Я хочу бути з тобою, бо ти Бога знаєш. У тобі Його присутність, у тобі є Його світло. Я хочу бути з тобою. Я хочу знайти притулок біля тебе, бо ти знаєш Бога». Тоді, як сказано в книзі Даниїла, праведник засяють, як зорі на небі, коли все буде в темряві. Я уявляю собі чорне полотно, чорне як смола. Це темрява, яка впаде на світ. Я уявляю, як Бог кидає жменю діамантів у цю темряву, які починають світити. У найбільшій темряві вони починають світитися. Вони будуть християни останніх часів. Це будуть християни, які тепер, раніше, але тепер особливо будемо випробувані ним. Ми будемо навчатися у вогні досвіду, у вогні духовних битв, щоб коли час прийде, то засвітити як діаманти у світі темряви, щоб через нас люди пізнали Бога. Багато хто з вас, я переконаний в цьому, зараз переживає великі труднощі, великі страждання, часом незрозумілі, бо ти є з Богом. Перед смертю Ісус молився Богу, щоб віра Петра, який має вести після Воскресіння Ісуса Христа, після зіслання Духа Святого Церкву, щоб віра Петра не вмерла. Щоб Петрова віра, коли сатана захоче її просіяти, не вмерла, а ще більше зміцнішала. Те пересіювання є частиною Божого плану щодо нас. Я переконаний, що ті, хто йдуть з Ним зараз, усім своїм серцем, усією своєю силою, своєю душею, всією своєю могутністю, є просіювані через сатану. Ми бачимо це дуже сильно. Ми також бачимо, як поляризуються погляди християн, католиків, священиків, єпископів і кардиналів. Коли ми бачимо, як у ситуаціях критичних, коли необхідно радикально йти за Євангелієм, люди йдуть на компроміси із злом. Люди можуть і хочуть так пристосуватися до світу так, щоб усі їх хвалили, щоб усі відгукались про них добре, щоб не втратити в лапках своїх шанувальників. У контексті подій, які зараз відбуваються у цілому світі. Бог сканує церкву. Він проводить сканування нашої віри. Так показує людині: подивися. Але також робить публічне сканування, тому що поляризуються погляди. І ви бачите, хто вірить, у що вірить, як вірить. З великим сумом мушу вам сказати, я спостерігаю за тим, що відбувається, особливо з деякими людьми, які хочуть діяти як духовні авторитети, особливо в ЗМІ, особливо ті, хто впливає на сотні тисяч людей, наскільки вони намагаються не втратити шанувальників і влаштувати себе так, щоб усім було добре, і щоб усі були щасливі. Боронь Боже, не образити нікого. Це не є радикальність Євангелія. Ісус, якби хотів домовлятися з фарисеями, садукеями, то прожив би ще багато-багато років. Він віддав своє життя за правду. Спробуйте читати Євангелія так, якби ви вперше взяли його в руки. Так би, якби ви ніколи раніше не читали її.
Ви будете вражені радикальністю Євангелія, безкомпромісовістю поглядів Ісуса. Коли Він говорить, наприклад, про евангелізацію. Якщо ви знайдете в будинок і не будуть вас слухати, вийдіть з цього дому, стрясіть пил навіть з того дому. Ідіть далі, там, де будуть вас слухати. Це не є за будь-яку ціну достосуватися, щоб було приємно і гарно, коли ми евангелізуємо. Ні. Демон буде хотіти будь-якою ціною пом'якшити нам Євангеліє, щоб ми так і говорили, проголошували, щоб не було змін у серці, перемін, навернень. Хто сьогодні говорить з усією силою і рішучістю про прокаяття, про навернення? Так, Бог є милосердний, Він весь любов і милосердя. Подивіться, прочитайте ще раз. Наприклад, щоденник сестри Фаустини Ковальської, коли він говорить твердими словами милосердя. Для тих, хто кається, милосердя для тих, хто навертається, хто всім серцем повертається до Його серця. Але ті, хто не каються, ті, хто каже «Ні Богу», «Я не хочу тебе, я не хочу тебе чути, твої слова, я не хочу змінювати своє життя». Вони відчувають Його справедливість, Його вироки, Його слушний гнів. І знову ще раз. Якого слушного гніву? Якої справедливості? Не обов'язково, як ми думаємо, що тепер Бог покарає їх за те, що вони не покаялися. Бог дозволить, щоб вплив і наслідки їхнього вибору обернулися проти них, тому що вони мають свободну волю. А вольна воля також повинна прийняти вплив і наслідки вільного вибору. Вони засудять себе самі. Вони засудять себе самі на такі неймовірні страждання. Ось чому, мої дорогі, я хотів би, щоб ми дуже сильно цього дня на цих 3 конференціях, цій другій і конференції під час Святої Літургії, щоб ми увійшли в таємницю Божої присутності, Божого проводу і Божого захисту, для того, щоб ми могли почати відчувати силу Бога, перемогу Євангелія на новому рівні. Улюблені, ключом до цього є глибока молитва. Подивіться, Богородиця навіть у Меджугор'ї. Якщо узагальнити всі її об'явлення, послання протягом кількох десятиліть, можна сказати, що вона постійно говорить про молитву. Якби всі ці послання узагальнити в одному реченні, то воно було б «моліться, моліться, моліться». Знаєте, мене дивує, коли віруючі люди кажуть, що після різних важких переживань залишається лише молитва. Що? Молитва – це є все. Молитва є центром життя Всесвіту. Молитва – це найбільша сила у Всесвіті. Нема нічого більшого чи менш ефективного, ніж молитва. Молитва поєднана з пожертвуванням, молитва поєднана з постом. Має силу змінити все в нас і навколо нас. Подивіться на Ісуса, який зрештою був досконало з'єднаний з Отцем і Святим Духом. Можна сказати, що Він не потребував наповнюватись Божою присутністю. І все ж, коли Він приходить на землю, очікуваний 2000 років, у кожному поколінні Бог пророкував, Бог давав пророцтво своїм пророкам про оголошення Месії. Весь світ тоді не міг дочекатися. Подивіться, мудреці зі Сходу прибули, щоб побачити Месію. Тому що пророки мали свої школи пророцтва. І коли вони отримували пророцтво від Бога, то учні пророків розходились по всьому світі.
І ці пророцтва були відомі про Месію в усьому тогочасному стародавньому світі. Увесь світ, можна сказати, чекав, коли Ісус прийде. І коли Ісус приходить, що Він і робить? Він ховається на 30 років в Назареті. Будучи на початку з Ісусом і Марією, потім тільки з Марією, 30 років. Що Він робив протягом 30 років? З Марією, в скромному будинку в Назареті. Він працював і молився. Він постійно вступав у близькі стосунки з батьком, набирався сили Святого Духу, зростав у мудрості і ласті у Бога і в людях. Але він жив у Криївці. Подивіться, знадобилося 30 років, щоб підготуватись до місії, яка була 3-річною. 33. Сьогодні ми цього не надто розуміємо, тому що кожен з нас, особливо в евангелізаційних харизматичних спільнотах, хоче негайно вийти на вулицю і евангелізувати. Після цього ми часто відчуваємо дуже важкі відгуки. Ми часто зазнаємо нападів сатани, помсти дьявола. Іноді деякі люди відмовляються від евангелізації, тому що ціна занадто висока. Так, нас завжди будуть переслідувати і завжди ненавидіти ті, хто є дітьми темряви, синами дьявола. Це очевидно. Ми повинні любити їх, ми повинні прощати їм, ми повинні дарувати їм любов. Як Ісус на Христі віддавати своє життя за них. Але так нас будуть переслідувати, так нас будуть ненавидіти. Це записано в ДНК евангелізації. Але є непотрібними жертвами війни. Не потрібні. Тому що ми не зрозуміли те, що евангелізація – це є також духовна війна. За людські душі, де сам сатана люто протистоїть вам. Ісус готувався 30 років до 3 років. Скільки ти готуєшся до своєї евангелізації? Яка твоя духовна підготовка до проповідування Ісуса? Я не хочу, щоб ти десь замкнувся на 30 років. Але я хочу, щоб ти бачив це співвідношення 30 до 3. Перш ніж вийти і почати говорити про Ісуса. То подивись, що ти підготувався до тих слів протягом символічних 30 років життя в укритті, в молитві, на слуханні Божого Слова, в близькості з Ним, щоб увійти в єдність з Ним на рівні закоханості. І лише тоді, коли ти палаєш любов'ю, коли ти палаєш близькістю з Ним, ти можеш вийти і проповідувати Слово Боже. І те Слово тоді буде проникати в серця. І ви будете настільки з'єднані з Ним після цих 30 років прихованого життя, що сатана нічого не зможе вам зробити. Що будуть ті слова ненависті, ті слова агресії, ті різні види прокльонів у твою сторону будуть відбиватися від тебе, якби ти був в якійсь оболонці благодаті. Це дуже важливо зрозуміти. Іноді ми беремо мотику на місяць з добрими намірами, а потім ми отримуємо жахливі удари, і потім швидко знеохочуємось. Ти маєш нести так Божу присутність у собі, на собі, щоб коли вона зіткнеться з темрявою цього світу, ти освітиш цю темряву, і вона не поглине тебе. Ти розумієш? Якщо ти не готовий, якщо ти відчуваєш, що ця темрява поглинає тебе, коли ти ходиш з Ісусом, який є світлом, це означає, що ти недостатньо з'єднаний з Ним. Надто мало є життя в укритті, надто мало молитви, надто мало глибокої молитви. Повернися в схованку, де є тільки ти і Він. І наповняйся ще більше Його любов'ю, Його силою, Його присутністю, Його помазанням. Я хотів би, щоб ви, дорогі мої, завжди тримали це співвідношення 30 до 3.
у своєму серці в контексті євангелізації, особливо євангелізації. То є час на укриття, тому що ви добре знаєте, що я буду говорити про це ще на наступних конференціях. Коли Святий Дух покличе церкву вийти з Вавилону, коли Святий Дух покличе нас вийти з усього, що є роботою Антихриста на цій планеті, ми підемо в пустелю. І то не справа в фізичній пустелі, не справа у фізичному вході, а лише про укриття. Справа тут у тому, що Бог відведе нас далеко від Змія, як сказано в 12 розділі Откровення святого Іоанна, щоб у спосіб надприродний годувати нас у пустелі. Це неймовірно, що Бог зробить з нами, що Бог зробить церкву, яку переслідує Антихрист. Дивовижно, що Бог зробить з кожним із нас, вивівши нас спочатку з Вавилону, пустелю, подалі від Змія, щоб ми в укритті таємно, надприродно живилися через Його, через все небо. Як це буде виглядати? Не знаю. Я відчуваю деякі речі, слухаю натхнення. Я прошу Його відкрити мені очі, запалити очі мого серця, щоб я міг зрозуміти певні таємниці. Але я знаю, що це буде щось суперприродне. Я вважаю, що це матиме щось спільне з тим, як Бог надприродним чином живив Ізраїль протягом 40 років виходу з неволі з Єгипту до землі Ханаана, поки вони були в пустелі. У надприродний спосіб їх оберігав Бог, годував, напоював. Тому дуже уважно прочитайте, як Бог піклувався про Ізраїль у пустелі. І в спосіб неймовірний це повториться в час апокаліпсису, коли Бог буде готувати свою церкву подалі від Змія. Я прошу вас не боятися, тому що коли ви вступите в цю близькість, в місце укриття з Ним, ви не будете боятися. Ви почнете відчувати те, тоді, коли ви повністю довіритеся Йому. Чудеса почнуть відбуватися у вас і навколо вас. Я пам'ятаю, як був у Меджугор'ї відразу після Балканської війни. Ви знаєте, фронт дійшов до 5 кілометрів від Меджугор'я. Страшні побоїща, страшні бої. До сьогодні ще люди живуть воєнними травмами того часу. Я слухав жахливі історії, тортур, катування, які люди робили самі собі. Іноді найближчим сусідам. Це жахливо. Меджугор'я було оточене військами. Я говорив і слухав свідчення офіцера пілотажу, який мав 3 рази наказ бомбардувати Меджугор'я. І кожного разу, коли літаки прибували до Меджугор'я, на них падала якась дивна хмара, яка спричиняла повний вихід з ладу всього бортового обладнання в літаках. Це тривало кілька хвилин, коли хмара розсіялася. Вони були за 300 кілометрів від Меджугор'я. І тричі пробували бомбити, і не вдало. Я розмовляю з монахинями, які в той час були в Меджугор'ї. Вони кажуть: «Отче, ви знаєте, що відбувалося? Ми не мали можливості піти в магазин. Ми не мали можливості їжі. Ми не мали можливості різних контингентів, які, я не знаю, з Нової Зеландії приїжджали в Меджугор'я і давали їжу. Ні таких можливостей не було. Ми молились. І Бог промножував нам їжу. Каже, що у нас у холодильнику було кілька шматків м'яса, яких вистачило б лише на половину нашої громади. В холодильнику. Господи, ми молилися останнє, що у нас у холодильнику. Ми не знаємо, що будемо їсти далі. Благослови ті сматочки. Вони йшли з вірою, що Господь є і Господь подбає. І що відбувалося? Кожен день, коли вони відкривали холодильник, там залишалися ці сматочки м'яса. На кожен день.
Більше того, вони молилися ще сильніше, і цих продуктів у холодильнику ставало більше. Настільки, що люди почали приходити з навколишніх будинків, щоб харчуватися щодня від цих сестер. З вірою відкривали холодильник, дивилися, що є на сьогодні, їли, роздавали, воно розмножувалося, закривали холодильник, не перевіряли кожних 5 хвилин, є чи ні. Як це відбувається? Чи, може, камеру встановимо? Ні, з вірою. І вони щодня відчували дивовижне диво розмноження. І Господь приготує нам такі речі. Ми просто маємо досягти такої близькості з Ним і такої впевненості в Його безпеці. Ви побачите дивовижні речі, які відбуваються у ваших домівках. Але умовою є увійти в таку єдність з Ним, у таку молитву, у таке глибоке, інтимне переживання Його святості, Його присутності. Так вам доведеться заплатити ціну. Зведення до мінімуму перегляд телевізора, інтернету, а також мінімізувати несуттєві речі, які ми робимо протягом дня, які насправді не приносять нам ніякої користі, а лише забирають час. Щоб розставити пріоритети з Богом, єднаючись із Його святістю, вибираючи Його присутність. Мої дорогі, Ісус на 30 років війшов в укриття в Назареті. З Марією. Абсолютно унікально, що ми зрозуміли, чому з Марією. Вона є аркою Господа. Вона та, що дає притулок. Ісус є первосвященником, який з'явився в її утробі. Первосвященником, який досконалим чином виконав не лише 10 заповідей Бога. Він сказав, що я прийшов не для того, щоб скасувати закон, а щоб виконати його. Але він також залишив себе як манну, як їжу. Євхаристійний перебуває з нами цілий день аж до кінця світу. В Євхаристії як їжа переможців, їжа життя. Дорогі мої, скоро нас чекають дуже важливі рішення щодо нашого майбутнього, можливо, нашої вічності. І іноді буде так, що ми будемо боятися, будемо дуже боятися. Але ми маємо бути сміливими, увійшовши через Божу присутність. Одне з найкрасивіших визначень мужності, яке я намагаюся пропагувати, полягає в тому, що мужність – це страх, переборений, намолений. Мова не йде про якогось психопата, який є викастрований від усіх почуттів страху. Це неможливо. Ми всі боїмося. Хтось більше, хтось менше. Але сміливі – це ті, хто, незважаючи на страх, приймають найважливіші рішення в житті. Вірність Богові. Мужність – це переможений, намолений страх. Якщо ви боїтеся, якщо ви дуже боїтеся, якщо ви паралізовані страхом, ви повинні молитися, перемолити страх. Це означає принести Божий мир, Божу силу, Божу присутність у ваш страх. Ще раз. Це не виконується з допомогою маленької вервички вранці і ввечері. Це має бути твердий вступ до молитви, яка буде єдністю з Богом 24 години на добу. І Марія тут є найкрасивішою атмосферою для відкриття присутності Бога. Ісус хотів бути біля неї 30 років, зростати в її присутності, в її любові, в її неймовірному досвіді непорочності, тобто Божого раю на землі. Він створив собі, Бог створив собі рай на землі, Марію, повну благодаті, та, яка є океаном всякої благодаті. Ісус хотів продовжити своє життя в раю на 30 років, тут, на землі, разом з нею.
Пресвята Діва Марія, знаєте, коли ми входимо в присутність її материнського серця, коли ми входимо в присутність її любові та ніжності, але також і її сили, ми відчуваємо неймовірний спокій, ми відчуваємо неймовірну безпеку. Я не сумніваюся, дорогі, що вона дана нам по-особливому. Зрештою, для цих останніх часів, як особливий притулок, все ж вона сама сповістила у Фатімі, що Бог приготував спасіння для світу в моєму непорочному серці. Звучить так, ніби для світу немає порятунку, крім непорочного серця. У моєму непорочному серці Бог приготував спасіння для світу. Чому? Бо її непорочне серце – це Божий рай. Бог приготував спасіння в непорочному серці, яке є Божим раєм. А в Бога боязні немає. У Бога нема страху. У Бога нема руйнівних почуттів. Мир і радість у Святому Дусі – це атмосфера царства. Мир і радість у Святому Дусі. Це не означає, що ви повинні закривати очі на реальність навколо вас і не бачити, що відбувається, але дуже ретельно відбирати інформацію, дуже відбирати те, що приходить до вашого серця, через ваші очі, через ваш слух. Відбирайте, щоб будувати атмосферу Божого Царства в тобі і навколо вас, а не темряву боязні і страху. Це дуже важливо. Я прошу вас про це, щоб бути рішучими. Марія, її серце – це наш притулок. Вступаючи в близькість з нею і дихаючи атмосферою її непорочного серця, це найпривітніший і найбільш обнадійливий досвід, який тільки можна собі уявити. Я собі думаю, Хуан Дієго, пам'ятаєте? Можливо, багато хто з вас був у Гваделупі. Для мене це також один із моїх улюблених марійних санктуарів – Гваделупа. Хуан Дієго, який опинився у дуже важкій для нього ситуації. Отож його дядько, якого він дуже любить, є смертельно хворий. Марія кличе його до великої місії, представлення її об'явлення єпископу церковної ієрархії. Марія просить Хуана Дієго, щоб показати єпископу чудо, яке станеться, цей знаменитий плащ, який індієць зібрав взимку в горах, коли нема квітів, квіти, які росли на верхівці гори, і ці квіти по-особливому випромінювали образ, який до сьогодні є загадкою для вчених, який до сьогодні живе. Буквально живе. Тому що це зображення в різних кадрах виробляє якусь особливу силу і енергію. Уявіть собі навіть, що на цій картині Марія вагітна – це мати життя, яка топче змія своїми стопами. Марія має Ісуса в утробі, Ісуса, який живе. Уявіть собі, що вчені навіть провели експерименти і дослідили. За допомогою цього прицілу утроби Марії, і ви можете почути серцебиття дитини. Уявляєте собі щось таке подібне. З цим образом пов'язано стільки дивовижного, що на цю тему створення цілого наукова програма. Почитайте про це зображення. Послухайте цікаві наукові лекції в інтернеті про це зображення. Тому що
Ми маємо 21 століття, літаємо в космос, а вчені не можуть пояснити ці феномени цього зображення. Звичайний індієць, який сам називає себе «Я є найменшим з мого племені, я ніхто і ніщо в моєму племені». Він є обраний Марією для откровення, яке буде відоме всьому світу багато-багато сотень років. Але ця дивовижна місія, яку Марія хоче довірити йому, є затримана через страх Хуана Дієго і заплутаність думок, викликаних тим, що його дядько помирає, смертельно хворий. І це може здаватися нам трохи незрозумілим. Якщо б нам об'явилась Матінка Божа, ми можемо собі уявити, що ми б забули все. Ми просто жили так, як вона хоче, щоб ми зробили. Але тут маємо дуже життєвий досвід, де Хуан Дієго говорить: «Добре, Марія, я виконую те, що ти хочеш, але зараз у мене є важливіша справа. Мій дядько помирає. Мені потрібно піти в місто і викликати священника, щоб висповідати його, перш ніж він помре. Це є моє головне завдання. Цим я живу, цим я переживаю, бо дядько помирає. Я хочу встигнути вчасно привести священника, щоб висповідати його, перш ніж він помре». І Марія говорить Хуанові Дієго дивовижні слова, які варто, щоб стали для нас атмосферою нашої щоденної молитви. Варто ці слова занотувати собі і роздумувати над ними. Марія каже так: «Не бійся ні цієї хвороби, ні будь-якої іншої хвороби, нічогось гострого і болючого. Хіба я не є тут, твоя мати? Чи ти не є в тіні моїй і в моєму захисті? Чи не я є джерелом твоєї радості? Чи ти не є повний моїм плащем у схрещенні моїх рук? Нехай ніщо тебе не турбує і не хвилює». Неймовірно. Дорогі мої, що для вас сьогодні є гостре, боляче? Чого ти боїшся? Якої хвороби? Може, хтось із ваших близьких хворіє? Може, боїшся, я не знаю, тієї епідемії? Може, боїшся чого-небудь, що наближається великими кроками, щоб зруйнувати твоє життя? І чуєш уже дихання цієї темряви на своїй спині? Що це? Не бійся ні цієї хвороби, ні будь-якої іншої хвороби, нічогось гострого і болючого. Повторюю це собі. Хіба я не є тут твоя мати? Чи ти не є в тіні моєї і в моєму захисті? Чи не я є джерелом твоєї радості? Чи ти не є оповитий моїм плащем у схрещенні моїх рук? Нехай ніщо тебе не турбує і не хвилює. Прийми мир, атмосферу Божого раю, яка є в її серці. Порятунок є у її непорочному серці, щоб так глибоко увійти в близькість з Марією, у близькість з нею. Щоб ти перестав боятися. Нехай тебе ніщо не хвилює і не бентежить. 30 років Ісус дихав атмосферу її непорочного серця. Прийми це як вказівку. Назарет – це місце прихованого Божого раю на землі. Її непорочне серце є простором діяння Царства Божого в найдивовижніший спосіб. Один з провидців Кібехо, Сегастясія, розповідає, що коли з'явилася мені в тумані білого світла, ширяла переді мною в повітрі,
Я відчував, якби вона тримала мене на руках і гойдала так, як це роблять матері. Повільно її фігура винирнула з туману. Я не знав, як опинився її вік, випромінювалась від неї молодость і краса. Дівчина, але в її карих, сяючих очах можна було розглядати мудрість і доброту, власне, тільки матері. Вона була делікатна і ніжна, як голубка. Я знаю, що весь час, який я провів з нею в той день, вона постійно давала мені зрозуміти, як сильно вона мене любить. Незважаючи на те, що вона пливла наді мною, я відчував, що весь час перебував в її люблячих обіймах. І коли вона мене так обійняла, всі клопоти, хвилювання і турбот перестали існувати. Вона є найулюбленіша мати на світі. Ніде не хотів би бути так сильно, як в її обіймах. Коли вона покинула мене, щоб він міг повернутися на землю, мені хотілося плакати і плакати і плакати. Коли вона каже, Бог приготував порятунок у моєму непорочному серці, то запрошую вас у ту атмосферу. То запрошую тебе зануритися в ту любов, ту чутливість, ту ніжність, ту красу, що є красою Бога в ній. Тому вона з'являється в усіх місцях світу і запрошує нас увійти в її непорочне серце, щоб покритися її мантією, щоб зробити нас невидимими для зла. Туди демон не має доступу. Але суть у тому, щоб ми по-справжньому увійти цілим собою, в її серце, увійти в укриття, щоб почати дихати її духовністю, почати думати її думками, почати відчувати її почуттями, відчувати світ і її емоціями, спостерігати за всім, що відбувається в нас і навколо нас, з глибини її непорочного серця. Де немає страху, де немає тривоги, де немає турботи, де є цілковита довіра до того, хто є Господом панів і царем царів. Ти розумієш? Святий Йоанн, коли був засланий на острів Патмос, мав досвід церкви, бо він чув разом з іншими апостолами: «Ідіть по всьому світу і проголошуйте Євангелія кожному створінню. Кожен, хто повірить, буде спасений, хто не повірить, буде засуджений. Хворих зціляйте, померлих воскрешайте, злих духів виганяйте. До чого б отруйного ви не доторкнуться, вам не зашкодить». Що ж, варто відновлювати молитву над кожною їжею, яку ми їмо. Я не сумніваюся, що переважна більшість продуктів харчування, які ми купуємо, особливо найдешевші, це є їжа, яка біохімічно перетворена на отруту. І не потрібно бути пророком, щоб, дивлячись на склад того, що ми їмо, не мати мурашок на тілі і великих очей, що ми їмо. Але наш Господь сказав, що якщо ти торкнешся чогось отруйного, це не зашкодить тобі. Тому відновіть силу молитви благословіння з вірою над усім, що ви їсте, над всім. Навіть хрестячи і промовляючи в ім'я Ісуса, нехай стане знищена всіляка отрута в тій їжі, яка б мені могла зашкодити. Амінь. З вірою. Але повернемось до тієї картини. Святий Йоанн, який чує обіцянку дивовижного зростання церкви по всьому світу,
Проблема в тому, що 11 з апостолів уже немає в живих. Вони встали вбиті, загинули мученицькою смертю. Він залишився один. Відбувається це за часів Нерона, а потім наступного переслідування Доміціана до Клеціана. Церква була знищена. Знищення християн по всьому світу, маленькому світу. І святий Йоанн, він має право запитати, що з цією обітницею, що тут не так. Він право може сумніватися і задавати питання. Церква знаходиться в стані повної руйнації. Не так багато християн ховаються в катакомбах. Мало б бути так красиво. А що відбувається? А тоді на цьому острові Патмос відкривається йому апокаліпсис. Це означає буквально откровення. Чиє откровення? Ісуса Христа, Господа панів, царя царів. Откровення того, хто на білому коні, який приходить, щоб перемагати. Святий Іван жив у дивовижних стосунках з Ісусом. Він описав себе як улюбленого учня, який знає серце Бога, який знає серцебиття Ісуса, як ніхто інший. Його улюбленою позицією молитви було пригорнутися до серця Ісуса, відпочинок на Його грудях і вислухання, як б'ється серце Бога. Незвична близькість, неймовірна близькість. А ту, коли має на острові Патмос откровення цього Ісуса, якого він знає, виявляється, що він його не знає. Він не знає його в його славі, у його силі, у його величі, у його всемогутності, аж до того ступеня, що коли йому відкривається цей Ісус, він падає як мертвий на землю. Лише тоді, коли Ісус торкається його і каже: «Не бійся, це я є, Альфа і Омега, перший і останній. Амінь». І починається показання цілої історії світу, яка буде історією великого переслідування церкви. Настільки, що це переслідування церкви відображатиме шлях мучеництва Христа та смерті Ісуса Христа на хресті, бо ми є Його містичним тілом. І церква пройде через те, через що пройшов Ісус під час своєї страстей і смерті. І церква сьогодні не сумнівається, є дуже зранений від побиття плювками, висміювань, глузувань. Звичайно, також через гріхи людей, церкви, які викликали таку реакцію інших на церкву. Але за своєю суттю це пекло змовляється, щоб знищити церкву, яка є не тільки ввічливою, але й святою, з присутністю в церкві святого і святих, у містичному тілі, тобто в кожному з нас є святість Бога. І сатана це ненавидить, і хоче знищити цю святість, знищивши раз і назавжди кожного з нас, хто є членом містичного тіла Ісуса Христа. І так церква є на Голгофі. Церква матиме смертну годину. Але так як Ісус показує святому Іванові на острові Патмос, тобі здавалося б, що це кінець. А я вам кажу, що це початок. На крові мучеників буде створена, збудована, розквітне нова церква, сяюче оновлення в силі Святого Духа. Прийде весна церкви, про яку так рішуче проголошував Іван Павло II, у яку він так сильно вірив. Але вона прийде після містичної смерті церкви.
яка відображатиме смерть її Пана Ісуса Христа. Кожний різновид Його страстей, кожний різновид Його страждання, кожний різновид Його переслідування. Але через 3 дні святі говорять, після 3 днів темряви, ви, напевно, знаєте, про що я говорю, відбудеться оновлення землі, оновлення неба, нова весна церкви. Церква, яка буде улюбленою Ангця. Церква, яка буде сяяти і випромінювати святістю Бога. Це є майбутнє церкви. Як повторює свята Тереза від немовлятка Ісуса, що Він мене любить, я розмовляю про Ісуса, тому що Він бачить мене такою, якою я буду в майбутньому, у вічності, на небі. Так само можемо сказати, як мені важко любити церкву. Коли я бачу гріхи церкви, коли я бачу гріхи людей церкви, коли я бачу, як церкву оскверняють, коли я бачу, як оскверняється Євхаристія в церкві, коли я бачу, до якої святотатства доходить у церкві, коли я бачу, як ті, хто мають бути взірцем святості, грішать, так як не грішать навіть ті, що є язичниками, це боляче. Але це не означає, що я повинен відвернутися від цієї церкви. Це не означає, що я повинен ненавидіти її, тому що це правда, що моя церква не тільки свята, вона іще й грішна. Ісус Христос любить цю церкву. Ісус Христос віддає себе за цю церкву. Ісус Христос помирає за цю церкву. З любові до неї, зізнаючись їй у найшокуючий спосіб, як сильно Він любить її з дерева Христа. І ми не повинні відходити від церкви. Ми не повинні ненавидіти церкву. Ми не повинні бути агресивними, лютими на тих, хто оскверняє церкву, хто є членами церкви і збільшує темряву, замість того, щоб висвітлювати святістю Бога. Ми маємо любити, прощати, молитися за церкву, віддавати своє життя за неї. Тобто віддавати своє життя за того, хто є церквою, яка у своїй божественності та святості ховає церкву також грішну, слабку, убогу. Переслідуючи церкву, ви переслідуєте Ісуса Христа. Коли святий Павло у своїй релігійній ревності бажав помсти знищити цю новороджену церкву після смерті Ісуса Христа, коли Він упав з коня, Він почув слово Господаря. Павле, Шавле, Шавле, чому ти мене переслідуєш? Зрештою, Шавел не переслідував Ісуса, він переслідував церкву. Але Ісус настільки ототожнюється з церквою, що переслідуючи церкву, ви переслідуєте Ісуса. А ненавидячи церкву, ви ненавидите Ісуса. Нападаючи на церкву, ви атакуєте Ісуса. Ми маємо любити церкву, страждати в церкві, жертвувати собою для церкви, а передусім усвідомлюючи собі те, що я є церква. Жити святістю Бога щодня. Надходять часи великої темряви. Але ще раз, наше покликання є бути обраними Богом, щоб бути діамантами, розсіяними в цій темряві. Багато є покликаних, але не багато вибраних, тому що багато з них є покликані до цієї місії бути діамантами в темряві світу, але не всі виберуть прагнення і реалізування цього бажання Бога у своєму житті. Я прошу вас, і буду молитися про це протягом цього дня реколекції, щоб кожен із вас прийняв вибір бути діамантом у темряві, яка наступає на цей світ. Амінь.